Привіт! Це Валерія Рученко. Вітаю усіх, хто цікавиться модою. Зараз я вперше, як і ви, побачу нові колекції українських провідних дизайнерів 2020. Ну, а зараз ми завітали в свята святих – Гримерну. А зараз готуються дівчата до показу бренд Маха. Добрий вечір. Як вам вечір. Такий незвичний формат показу? Мені дуже подобається. Я вважаю, що для нашого місця це прям вау. І хочу сказати велике дякую Катерині Переверзєвій, яка робить це таке в нашому місті. Расскажите, будь ласка, про сьогоднішній проект. Сьогодні дуже цікавий формат. Це театр, це музика, це жінська красота. І я придумала таку ідею, прийшла в філармонію і сказала, що давайте зробимо такий музикальний проект з моделями профешн. І ми вирішили, що це буде дуже круто. Це буде, так знаєте, і класика, смесь класики, смесь моди, красоти. Проект такий, що потрібно розвивати в нашому місті культуру. І все-таки класика, вона завжди в моді. Зробити саме такі об'ємні образи. Завдання було зробити зачіски в стилі сучасного бароко, шаленого бароко, не зовсім класичного. Я думаю, що ми з цим справилися. У нас дуже класні професіонали, а сама дизайнерка, вона просто надихає разом зі своїм одягом і своїми картинами. Синтез класичної музики та жіночої краси, відверто кажучи, мене вразив. Бути в тренді, як і я. До зустрічі!